Доброго ранку, друзі. Весняна пора в Ужгороді багата на події. Окрім театрального фестивалю, будуть проводитися ще міжнародні змагання з танцювального виду спорту під назвою «Ужгород Опен 2017». І в нас в студії вже є троє гостей, отож знайомтеся, будь ласка. Володимир Лято, Вероніка Мишко, майстри спорту міжнародного класу. Олександра Мишко, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, президент Закарпатського обласного осередку Всеукраїнської федерації танцювального спорту. Доброго ранку. Добре. Якраз відмітила про себе, коли вчора готувалася до ефіру, що рівно рік тому ми з вами, якось так виходить у мене, що повторюються гості тематично. І рівно рік тому ми також з вами говорили про цю подію. І розпочинати хочеться, напевно, з якоїсь такої родзинки, тому що фестиваль є щорічним, майже щорічним, окрім тих двох років перерви. І тому я впевнена, що кожного року ви додаєте щось нове, він видозмінюється і набуває якогось особливого змісту. Звичайно, цього року нове – це те, що наші змагання відбуваються за участю суддів і спортсменів з трьох континентів, що дає дуже великі бали для тих спортсменів, які приймають участь в змаганнях, і вони рухаються в світовому рейтингу наверх, в залежності від зайнятого місця. З трьох континентів – це Азія, Африка? Ну, у нас Європа, Тобто три кон... Південна Африка і Японія. До речі, як це вперше до вас приїжджають з Африки і Азії, так? Ну ні, у нас був суддя із Азії, це було роками раніше. Зараз перший раз, звичайно, участь Південно-Африканської Республіки. Це буде суддя, звичайно, пар поки що немає, але ми надіємося, в майбутньому приїдуть і спортсмени. А взагалі ви так контактуєте з суддями, з учасниками? Ну, от ви точно, напевно, із своїми конкурентами. Як ви їх називаєте конкурентами, з людьми, ну, з якими ви змагаєтесь? На площадці ми, звичайно, конкуренти, ми змагаємось, конкурент. Але поза паркетом ми всі спілкуємось, ми дружимо один з одним. З деякими спортсменами в нас більш тісні стосунки, тому що ми приймаємо участь в танцювальних зборах, тренуємось, розвиваємось, а також змагаємось. Але як от, наприклад, суддя із Африки, із Азії, як вони або учасники дізналися про наші міжнародні змагання? Тобто це була ваша ініціатива їх запросити, чи вони виявили бажання? Це є єдиний календарний план Всесвітньої Федерації. Згідно цього календарного плану відбувається змагання статусу World Open. Це відкрите для світу. Цей статус надано нашим змаганням, саме в Ужгороді, саме в Україну, це надано проведення змагань одним організатором. Більш ніхто в Україні цей статус не проводить. Має право. Має право, але ніхто не проводить. От на цей рік зараз дали нам. Вас з року в рік не втомлює ця організація? Ми з вами минулого року, я пам'ятаю, говорили, що ви надзвичайно багато зусиль докладаєте для того, щоб все організувати на належному рівні. Одна справа, якби ми це все облаштовували на якомусь такому місцевому рівні, зустрілися, там, приїхали колективи з інших областей, ужгородські колективи, а от коли приїжджають вже з інших континентів, як ми говоримо, то хочеться, напевно, якось, ну, не впасти обличчям в бруд, на достойному рівні зарекомендувати себе. Цього року система оцінювання буде зовсім нова, яка прийнята зараз правилами Всесвітньої Федерації. Це система 2.1, і вона вимагає певних вимог, певних пунктів щодо проведення змагань, щодо спортивної частини змагань. Mm-hmm. І це, звичайно, надзвичайно важко. Сама організація важка, але вона цікава. І вона заставляє нас рухатися майже 24 години в сутки, але якщо думати про те, що рух – це життя, тому… Ця думка втішає. Я так зрозуміла, що Володимир і Вероніка, як завжди, будуть представляти Ужгород, представляти на цьому конкурсі, так? Так. Так, звичайно, в нас не тільки Вероніка з Володимиром будуть представляти, в нас від Закарпаття буде більше 220 танцювальних дуетів. Це міста Ужгород, Перечин, Берегове, Мукачеве. У нас так багато танцюючих людей. У нас багато танцюючих людей. У нас, ну, в основному в районах це розвинута, більш розвинута школа танцю. А спорт високих досягнень, звичайно, в центрі, у нас в Ужгороді.
І я хочу сказати, що всі, хто прийдуть на змагання в суботу в 19:00, зможуть побачити показові виступи нашої команди, команди Formation, яка минулого року стала чемпіоном України. На сьогоднішній день вони є діючими чемпіонами України в латиноамериканській програмі. І програму, яку ми готували на чемпіонат світу «Дикі танці» на музику Руслани. Так, надзвичайно колоритний номер. 6 хвилин він на протязі 6 хвилин відбуватися буде дійство на паркеті. Так що нам є що показати. І, звичайно, саме місце проведення змагань буде оформлено по-іншому, тому що є вимоги до трансляції виконання танців пар, які попадають у фінал на екран в заповільненому темпі, і що дає можливість пересвідчитися, наскільки об'єктивно пара оцінена так чи інакше. Тобто так прискіпливіше подивитися на техніку. Так, не? Але техніку судді оцінюють, коли вони танцюють на паркеті, але судді не мають права дивитися заповільнену відеозйомку. Тому що це впливає на їхню оцінку. Вона в них за спиною, і оцінки виставляються, і деколи буває дуже прикро, тому що одна сота може рішити місце, перше або друге. Настільки, так. Ми рухаємося до об'єктивності оцінювання в танцювальному спорті, тому що танцювальний спорт, він видовищний, він емоційний і є багато питань. Дуже красивий. Але красивий. Напевно, найкрасивіший вид спорту. Ви знаєте, я сьогодні, от пів шостої зранку, ми вже були в спорткомплексі в юності. У вас вже було тренування? Ні, пів шостої ми вже. Це зарано. У нас іде підготовка приміщення, і дівчата, які працюють, технічний персонал, вони кажуть, я питаю, на вашу долю припадає бути чергувати на вихідні дні під час змагань, прибирати. А вони кажуть, ви знаєте, ми так радіємо, коли ми попадаємо на ваші змагання, тому що ваші діти зовсім інші. Вони абсолютно виховані, вони абсолютно дисципліновані, вони слідкують за порядком. І мене пів шостої ранку мене це дуже порадувало. Це коли ранок розпочинається із такої похвали, а ще й заслуженої похвали, то справді він розпочався точно добре. Хотілося почути, з чим ви будете виступати. Що ви підготували цікавенького? Ми з Володією будемо змагатись в латиноамериканській програмі. Це є не шоу-номера, це є конкурсна програма. Будемо виконувати 5 основних танців латиноамериканської програми. Як і всі, так, як і всі інші. Тобто кожна пара виконуватиме по 5 танців? Так, але ми будемо змагатись всі разом. Тобто спочатку це йдуть відбіркові тури, коли по 12 пар в 5 заходах виходять на паркет, змагаються між собою, звідти обирають половину, і так по половині від цієї до 6 найкращих. І потім вже фінал, він буде, напевно, найважчим і найцікавішим, тому що він буде йти 40 хвилин, 45 хвилин по правилам, так. І там будуть соло-танці, де кожна пара буде окремо танцювати зі спеціальним світлом, з такою гарною атмосферою. І також будуть групові танці, коли 6 пар будуть змагатися. Хто зараз вам допомагає у постановці танців? Це виключно ваші ідеї чи пані Олександра долучається? Як зараз створюються ваші танці, коли ви вже на такому рівні, що самі навчаєте діток і самі можете викладати цей вид спорту? Хто? Такого обов'язкового, як постановка танцю, немає. Є танець, який має певний набір фігур, і ці фігури, вони одна випливає з іншої, з попередньої, і створює танець. Це не є. Це може бути в такому форматі, як підходить саме для цих спортсменів, для цієї пари. Нема вже в відкритих категоріях, нема таких вимог, що саме цю фігуру, вона має там стільки-то тактів, її треба зробити, і тільки тоді переходити на іншу. Добре, тоді про кількість фігур і їхню послідовність ви вирішуєте вже, так? Взагалі координує наш розвиток, наше спрямування Олександра Мирославівна, тобто в якому напрямку ми будемо рухатись. Також у нас є іноземні педагоги наші з Італії, з
Венгрії, з Німеччини досить багато їх, і вони також вкладають певне своє бачення, тобто вони можуть нам давати якісь певні елементи, які ми можемо додати в наш танець. І вже, звичайно, зараз ми самостійно плануємо, як нам більше подобається, як ми краще відчуваємо, що змінити, і потім вже показуємо це нашим тренерам, і вони вже кажуть, да, ви так добре, а так краще змінити. Так само на паркеті дуже важливо передати атмосферу і саме характеристику танцю кожного з танців, тому що ні один з танців не подібний на попередній. Okay. І це дуже важливо. Тому ми постараємося не просто підбирати фігури, які нам потрібно і які зручно танцювати, але й показати історію, яка відбувається на паркеті. Прожити цей танець так, на паркеті. Вірно. От спортсмени, які готуються до змагань з фітнесу, ви знаєте, напевно, я вас бачила неодноразово у спортивному клубі, фітнес-центрі, тому я знаю, що ви мали змогу спостерігати. Вони дуже довго готуються, і в них така підготовка, ну, жорстка, як на мене. В них іде та сушка, в них повністю змінюється раціон харчування, і коли вони вже стоять на цій сцені, вони виглядають в такому запаморочливому вже стані. Тобто, виходячи з сцену, можна просто впасти від виснаження. Як виглядає ваша підготовка? Чи так само ви емоційно і фізично виснажені? Фітнес-спортсмен. Так як змагання по фітнесу не так часто відбуваються, вони трошки рідше. Так, наші змагання досить часто. У нас кожні вихідні можуть бути виступи. Тому ми маємо бути в повній бойовій готовності майже завжди. Нам не можна доводити себе до такої границі, коли ти вже повністю не можеш. Нам не можна виснажувати свій організм. Тобто, так, звичайно, ми можемо виснажити себе на максимум після чемпіонату світу, якщо після цього ми плануємо зробити певну перерву в декілька тижнів. Але обов'язково має бути відновлення так. Після таких нагрузок, після підготовки і виступу має бути обов'язково відновлення. Звичайно, у нас є головні цілі в році. Самі головні змагання – це серія Grand Slam або чемпіонати світу та Європи. Тому ми до них готуємося якомога сильніше. Обов'язково перед змаганнями повинен бути відпочинок, хоча б день або два дні, щоб по можливості. Тому ми стараємось. Судячи з вигляду Вероніки, цього відпочинку майже немає ніколи. Ну, як мінімум, перед Ужгородом цього відпочинку немає. Тому ми стараємось якось знаходити рівновагу між відпочинком і роботою. Але ваш раціон, ваш спосіб життя, він змінюється? Тобто, окрім того, що ви щоденно тренуєтеся на паркеті, ви ще відвідуєте фітнес-зали, робите стрейчинг, ну, я не знаю, якісь такі моменти, якісь додаткові силові навантаження? Обов'язково. Ну, ми підбираємо кожен під це. Ми робимо це не однаково з Володією, я підбираю те, що більше підходить мені. Ну, так, Володимир, мені. Стрейчинг. Володя. Я так само роблю стрейчинг. Ну, він також, серйозно? Так. Обов'язково, так, звичайно. Важливо. Для відновлення м'язів дуже добре. На шпагат ні. Але це поки що. Я обіцяю, до наступного року я сяду. Ну, ловлю вас на славі. Добре, продемонструємо. Наступний Ужгород Опен. Володимир приходить у студію і розпочинає розмову із вашого шпагату. Так. Можливо, потрібно видавати цей кусок інтерв'ю. Ні, в нас прямий ефір, ми нічого не можемо вирізати. Все глядачі чують наживо і бачать. Хочу вам нагадати, що ми справді спілкуємося в прямому ефірі 616191. Це той телефон прямого ефіру, за який ви можете зателефонувати в будь-який момент до 9-ї нам на програму. І ми з радістю поспілкуємося з вами, і ви зможете поставити запитання нашим гостям. Отже, давайте нагадаємо нашим глядачам, коли розпочинається Ужгород Опен 2017 і взагалі програму коротенько. Ужгород Опен починається змагання, відбірковий тур з 10 годин ранку в суботу і в неділю. А в вечірній програмі, це з 19.00, будуть фінальні виступи відкритих категорій та, починаючи з 1.15, виступи категорії дорослі. Тобто? Ну, люди будуть мати можливість подивитися на всі пари, які приймають участь. Якщо в когось є бажання прийти, і цілий день можна знаходитися на місці і вибрати собі конкретну пару, за нею вболівати і дивитися, дійде та пара до фіналу, і що вона займе в фіналі, яке місце.
Ми за вас будемо вболівати, як завжди. Я завжди кажу, що я просто тішуся, що в нас є такі люди, якими можна пишатися. І я просто щаслива, що я маю можливість бути з вами всіма знайома. Ви великі молодці, і ви саме ті люди, які творите історії, які прославляєте наше місто, які заслуговуєте на увагу і повагу. Це найголовніше. Дякую. До нас приходили в студію Олександра Мишко, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, президент Закарпатського обласного осередку Всеукраїнської федерації танцювального спорту, Володимир Лятов, Вероніка Мишко, майстри спорту міжнародного класу. Спасибі вам за розмову, а нашим глядачам спасибі за те, що вони дивляться програму «Ранок Інтесі».Get it!